5 мільйонів гривень і ти не кандидат. У Києві затримали двох чоловіків, які пропонували хабар під час президентської кампанії нардепу Юрію Тимошенку. Про це повідомив генпрокурор. За словами Юрія Луценка, замовник цієї схеми – один із депутатів партії «Батьківщина». Він шантажував і провокував, пропонував гроші Юрію Тимошенку. Керівник ГПУ зазначив, що серед доказів – аудіозаписи, розмов та листування. Уривки Луценко зачитав журналістам. Ідуть переписки з цим же Романом, який весь час підштовхує Тараса швидше-швидше добитися заяви про зняття кандидатури, бо останній термін – 7-го. Остання, ви бачите на екрані смс-ка, вже від нового персонажа, від Валери в дужках, б'ют. Це номер народного депутата України Дубіля Валерія, який, очевидно, є замовником шантажу та підкупу кандидата в президенти. Конкретно в його смс-ці на телефон Романа пишеться: «Буду з Ю 2 часа в машині. Напиши, пожалуйста, или перезвони». Окей. «Тарас, завтра вообще последний день. Напиши пару слов». Хочу сказати, що двоє зловмисників затримані. Їхні розмови про те, що вони просто друзі і хотіли позичити кандидату в президенти гроші, відкидається, бо в нас заява самого кандидата в президенти, його помічника, про шантаж та фінансову пропозицію. Вони зараз затримані. Але вони не під варти. Під варти їх може помістити виключно суд, бо згідно нашому закону затримати можна лише на 3 години.